Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. Українські художники продають у Дніпрі свої картини, а гроші жертвують дітям. Сьогодні детальніше про цю виставку будемо говорити разом з нашими спікерами. Я рада вітати в нашому прес-центрі Ніка Рудакова, співзасновник громадської організації «Товариство підтримки талантів «Зірка», керівник фестивалю «Зірка», організаторка виставки, Ярослав Федоришин, підприємець, президент Ротарі-клубу «Дніпро-Сіті» та Юлія Барко, художник. Живописиця, графік-ілюстратор, член Національної спілки художників України, лауреат всеукраїнських конкурсів, володар гран-прі, керівник студії образотворчого мистецтва Володимирська при храмі, викладач образотворчого мистецтва, магістр релігієзнавства. Я рада вітати вас у нашому прес-центрі. Хочу звернутися одразу до Ніки. Розкажіть, будь ласка, яка ж це буде виставка, що вона собою представляє і у чому мета проєкту? Ви знаєте, кожному з нас Бог дає свої таланти. У кого-то это талант рисовать и делать что-то своими руками. У кого-то это талант организовывать мероприятия в Украине и в Европе. А у кого-то это талант зарабатывать деньги. И вот на этой выставке мы хотим соединить все три силы. То есть у нас будут участвовать художники из разных областей Украины. Художники и мастера декоративно-прикладного искусства. Они представят свои работы на выставке, которую организовываем мы, общественная организация «Товариство підтримки талантів «Зірка». И на эту выставку будут приглашены предприниматели, люди, которые занимаются благотворительностью, и просто гости, которые будут иметь возможность приобрести эти картины, и все мы вместе будем служить великой, большой цели. Мы хотим реализовать проект, который называется «Побачити маму», о котором позже расскажет подробнее Ярослав. Наша организация занимается тем, что мы, наша миссия является культурная евроинтеграция Украины, европейская культурная евроинтеграция. Мы проводим фестивали в различных странах Европы и приглашаем творческих людей из Европы к нам в Украину. Мы проводили уже во многих странах, это Словакия, Болгария, Австрия, Венгрия, сейчас это Германия, Франция и другие страны Европы. Мы представляем там украинскую культуру, хотим влюбить европейцев в нашу культуру, в нашу историю и, конечно же, открыть детям и взрослым культуру Европы. Сейчас фестивали могут проводиться только онлайн. И в 2020 году мы провели 6 фестивалей совместно с общественными организациями 6 европейских стран. В этих фестивалях приняли участие более 3000 талантов разных направлений. И такое у нас широкое направление – это художники и мастера декоративно-прикладного искусства. В каждом фестивале были выбраны первые, вторые, третьи места, лауреаты и гран-при фестиваля. Это самый большой приз. И вот самые талантливые, самые лучшие в возрасте от 5 лет и уже взрослые люди, профессионалы, работы самых лучших участников будут представлены на этой выставке. И в течение 3 дней все желающие могут прийти, посмотреть эти работы, ознакомиться во время экскурсии с техниками, уникальными техниками, которые будут представлены. Если вы мне дадите еще позже слово, я расскажу, какие именно работы будут представлены на выставке. Может быть, вы даже не слышали такого. То есть каждый желающий может посмотреть. Экскурсовод проводит экскурсию 30-40 минут. И есть возможность приобрести эти картины, эти произведения искусства. А средства будут переданы на благотворительный проект «Побачити маму». И, ну, возможно, если будет собрана большая сумма, то будет еще две благотворительные нужды, которые у нас есть. Но основной проект наш – это «Побачити маму». Вход на выставку свободный. Место проведения – это музей украинской живописи у нас на площади Троицкой. Вот, в принципе, все. Що ж, тоді я пропоную, щоб ви, Ярослава, розказала детальніше про сам цей благодійний проект «Побачити маму». Для кого він, будь ласка, розкажіть. Проєкт «Побачити маму», він розрахований на, перш за все, на дітей, в яких є потенційні проблеми з зором. Перш за все, це діточки, які народжуються недоношеними. Що виникає? У них недоформована сітчатка ока, і тому в процесі розвитку дуже часто виявляється проблема, що хвороба називається ретинопатія. Це коли перестає кров потрапляти в, забезпечувати око. І сітківка ока, вона гине.
і все, і дитина втрачає зір назавжди. Дитина стає сліпою. І от щоб не відбувалося такі випадки, ми і організували, запустили цей проєкт «Побачити маму». В цей проєкт входить закупівля обладнання спеціального, це там так званий зелений лазер, який дозволяє коагулювати ці сосуди і ну, припиняти розвиток цієї хвороби. І ну, декілька цифр хочу вам надати, щоб показати масштаби цієї проблеми. Щороку в Дніпропетровській області народжується біля 20 тисяч дітей недоношених. 20 тисяч дітей щороку. І там близько половини з них, це 10 тисяч дітей на рік, мають потенційну проблему з розвитком цієї хвороби ретинопатії. От. І для того, щоб врятувати зір 10 тисяч дітей на рік, ми цей проєкт і запустили. А коли ви запустили проєкт, він реалізувався і раніше, чи він буде от саме зараз запускатися разом з благодійною виставкою? Ні, проєкт вже існує, він вже там десь з півроку ми займаємося, може навіть трошки більше, може вже і рік займаємося цим проєктом. Повна вартість цього проєкту – це десь 55 тисяч доларів. Весь комплект обладнання сюди входить, там досить багато обладнання. 55 тисяч доларів. Ми вже зібрали 30%. Біля 20 тисяч доларів ми вже зібрали і продовжимо збирати ще далі, для того, щоб ми хочемо, щоб в 21-му році ми цей проєкт остаточно закрили і передали обладнання в нашу дитячу клінічну офтальмологічну клініку. Що ж, дякую вам за відповідь. Хочу тепер перейти до художниці, представниці, яка буде представляти свої роботи теж на виставці. Розкажіть, будь ласка, про свою творчість, що це будуть за картини. Ви вже, як я знаю, не перший рік приймати участь у фестивалі «Зірка». Розкажіть, будь ласка, і про це. Так, ми вже декілька років співпрацюємо цією чудовою організацією. Я буду представляти не тільки свої роботи. Я, як викладач і керівник студії, буду представляти роботи своїх учнів. Це надзвичайно талановиті діти. Як показує мій досвід, не буває неталановитих людей, не буває неталановитих дітей. І це велика можливість маленьким дітям своєю власною творчістю допомогти комусь врятувати власне здоров'я, можливо, життя, а можливо, майбутнє нашого міста, майбутнє нашої країни, оскільки без кожного дня, без кожного з нас світ не є повним. Тому кожна людина є необхідна цьому світові. І тому, якщо є можливість допомагати, це велика дяка за те, що така можливість є. Роботи будуть різні, роботи будуть цікаві, роботи, які будуть дозволяти побачити світ під іншим кутом зору. І вони зроблені щирістю, з любов'ю до життя, до цієї країни. І я впевнена, що вони допоможуть. Ніко, ви сказали, що якщо буде час, ви ще будете розповідати, які саме роботи будуть представлені. Розкажіть, будь ласка, щоб ми мали уявну таку картинку, що ж саме буде на виставці. Знаєте, я невероятно горжусь тем, какие работы вообще представляются на наш фестиваль. И сейчас кратко вот расскажу про те техники, которые будут представлены. Это будет не только живопись, это будут различные техники. Значит, начнем с того, что какие города у нас будут представлены. Это Измаил, Николаев, Винница, Днепр, село Скалевая Кировоградской области, прифронтовые территории. Это город Золотой Луганской области, город Украинск Донецкой области и город Доброполье Донецкой области. Город Обухов Киевская область и Старанекрасовка Одесская область. То есть со всей Украины дети, взрослые присылают нам свои работы.
Возраст идет от 5 лет. Самая младшая участница – это Ника Стрелецкая, самая молодая художница Украины. Она с 2 лет уже выставляется. И уже до взрослых людей, до профессионалов. Техники, которые будут представлены на выставке – это нитяная графика из-за нить, когда используется картон, нитки и гвозди для создания невероятных картин. Авторские тематические вышивки, флористические картины, картины из пластилина. Много видов бумажного рукоделия. Это торцевание, квиллинг, пейпарт и другие техники. Ассамбляж – это когда создаются рельефные изображения из различных материалов. Это будут использованы бумага, яичная скорлупа, замки, ключи, пуговицы, остатки бигуди и многое-многое другое. Узловые куклы-мотанки из текстиля, бисера с фоамираном, вышивкой гладью и крестиком. Ну и, конечно, классические картины – это пастель, гуашь и масло. Самое интересное, у нас приедут картины. Все думают, что песочная анимация – это только движение. Вот в результате песочной анимации дети тоже создают свои картины, которые будут представлены статичные на выставке на продажу. И будут уникальные картины «Светильник», которые написаны неоновым маслом, которое светится в ультрафиолетовых лучах, а рама для таких картин создается из LED-лампочек с подсветкой, с пультом управления и с 16 режимами. Представьте, вот такие вот уникальные картины также к нам приедут. На открытии у нас будет шоу песочной анимации, световое шоу написания картин, то есть участники выставки смогут увидеть, как эти шедевры прямо при них создаются. И очень интересные у нас сами участники. Например, одна из участниц, которая представляет свои картины, это взрослая женщина, которая в 30 лет написала первую картину. Ее жизнь, она в детстве хотела рисовать, родители ей не позволяли, она выросла, стала филологом. В ее жизни произошло две трагедии. Ее родители попали в автокатастрофу, и потом она очень сильно ждала ребенка, и у нее была замершая беременность. И вот в 30 лет она решила через арт-терапию проявить себя. И она стала рисовать картины, через которые проявлялась вся эта боль, вот все ее ожидания, все ее надежды на будущее. И ее картины стали занимать первые места и гран-при. А также у нас участвуют дети-инвалиды с различными... Дети с ограниченными образовательными возможностями, которые включены в инклюзивные программы. И такие детки, которые слабо видят, слабо слышат, с синдромом ДЦП, с другими различными проблемами, для них это шанс также проявить себя. Вот одна из участниц, Юлия Мамрак, она приедет из города Новомосковск, у нее инвалидность первой группы и синдром ДЦП. Когда она первый раз участвовала, она из молодежной категории, мы не отметили судьям, что у нее вот есть такие ограничения. И она заняла призовое место. Для ребенка это было невероятное что-то. Просто судьи решили, что это такая техника. А на самом деле она действительно как бы не может, как мы, держать ручку в руках, но у нее есть свое видение, у нее есть свое понимание цветов. И вы знаете, это было для нее очень большим преимуществом и мотивацией заниматься дальнейшим творчеством. Поэтому я считаю, что работа с такими детьми – это тоже является нашей миссией. Вот. Ну а если при этом мы все вместе, вот такой вот командой, сможем помочь деткам нашей области видеть в будущем, то я думаю, что это... мы этот год прожили не зря. Я считаю, скажіть, так. Будь ласка, а на картину буде якась фіксована ціна, або кожен може от купити її за власні якісь там гроші, от, а чи буде якась стартова ціна, можливо? Ні, у нас будуть фіксовані ціни, які определяють самі художники, і мінімум 70% від цієї ціни йде на благотворительність, це будуть знати посетителі виставки. Некоторі художники 100% віддають на благотворительность, ну так у нас вот порог не меньше 70% идет на благотворительность. Просто есть, не все художники могут позволить себе, потому что некоторые картины создавались по 3 месяца, годами некоторые картины создавались. Когда используются техники, большая затратная часть – это материалы, плюс пересылка аккуратная картин. То есть есть, кто имеет возможность, тот 100% дает сумму, кто не имеет возможность, то себестоимость мы возвращаем картины. Юлія, хочу ще звернутися до вас. Ніка розповіла дуже багато таких цікавих історій і художників, і їх робіт. А скажіть, будь ласка, от картини, які будуть представлені вами і ваших учнів, чи є якась от картина, яку б могли, можливо, ви окремити, або якась цікава історія, яку б могли от розказати, щоб зацікавити наших глядачів? Я думаю, кожна історія є унікальною, і
кожна історія є цікавою. І є дуже, я працюю з різними віковими категоріями, наймолодшим 3,5 роки, найстаршому 68 років. І це люди, які вперше малюють. Тобто студія, ізо-студія Володимирська, вона працює з дорослими людьми, які бажають навчитися чомусь і досягти чогось в образотворчому мистецтві. І тут, мабуть, неможливо викремати когось одного, оскільки усі ситуації цікаві, але дуже цікаво, як створюються ці роботи. Дуже цікаво спостерігати, як з білого аркушу паперу народжується новий світ. Новий і дуже суб'єктивний, а завдяки своїй суб'єктивності надзвичайно відкритий і надзвичайно цікавий. Тому я вважаю, що усе те, що хотіли сказати художники, вони вже висловили в своїх картинах. І запрошую всіх прийти, подивитися, якщо є можливість купити і допомогти діткам, які, мабуть, також колись будуть по-різному проявляти себе в цьому світі. Що ж, тоді пропоную ще раз анонсувати, де саме і коли відбудеться виставка, щоб глядачі наші засвоїли цю інформацію. Будь ласка. Мы приглашаем всех желающих 21, 22 и 23 декабря на нашу выставку, которая будет проходить в Музее украинской живописи, на это Троицкая площадь 5А, если не ошибаюсь. Более подробную информацию можно увидеть на нашем сайте zirka.live, и там же есть телефоны, если вы хотите прийти группой, либо вам недостаточно этой информации, вы можете перезвонить и уточнить. Що ж, сьогодні вам вдячна за нашу прес-конференцію, вдячна загалом за ту діяльність, яку ви організовуєте для наших дійсно майбутніх діточок. Ну, а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкрите», і до нових зустрічей, і не перемикайте!